Вітаю. Будь-яка клініка, яка знаходиться в Україні за кордоном, з якісним сучасним обладнанням, в якій працюють досвідчені лікарі, які провели багато операцій, іноді може не зможе допомогти людині, якщо немає об'єму, потрібного об'єму донорської крові. Адже саме донорська кров в багатьох випадках допомагає врятувати людині життя. Якісь елементи, штучні елементи, які замінюють донорські крові, вони існують, але в повному об'ємі замінити функції крові, яка людської, вони не можуть. Особливо актуальною донорська кров, потреба в донорській крові стала для України, адже з початку бойових дій на сході України, тому що постійно поступають бійці, поранені від обстрілів, від куль снайперів, які потребують великого об'єму донорської крові. І тому лікарні України, особливо Дніпра, там особливо лікарня Мечникова, постійно потребують донорської крові і готові приймати цю кров. Ну, постійно. І 3 жовтня в лікарні імені Мечникова пройде акція «Подаруй життя герою». Сьогодні у нас в гостях Олександр Тулубаєв, заступник головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова по наданню екстреної медичної допомоги, також голова Мечниковського молодіжного руху. Олександр, доброго вечора. Доброго дня. Буде 3 жовтня проходить акція «Подаруй життя герою», донорська акція, де буде збирати донорську кров. В чому полягає сутність у цієї акції? Як часто вона проводиться? Це перше. Друге. Розкажіть про неї докладніше. Донорська акція «Подаруй життя герою» була вперше проведена 30 травня 2014 року, коли до лікарні імені Мечникова почали надходити перші поранені на сході із зони АТО. Це були важкі поранення внаслідок застосування вогнепальної зброї. І ми побачили, що ми не впораємось своїми силами, побачили необхідність в переливанні донорської крові. І тоді ми вперше запросили всіх небайдужих прийти і здати кров для лікування поранених. З того часу, за 5,5 років проведення бойових дій в зоні на сході України, в зоні АТО, тепер операції об'єднаних сил, у нас пройшло вже 17 донорських акцій. Ця акція, що відбудеться завтра, вона вже буде 18-та за підрахунком. За цей час понад 4 тисячі дніпровців, мешканців Дніпра, Дніпропетровської області стали донорами. Дехто приходить кожну донорську акцію, і ми за це вдячні всім. Ми вкотре довели, що Дніпро – це найпатріотичніше у світі місто. Були такі акції, коли приходили здавати кров тисячі людей. Тисячі людей ставали в величезну чергу до донорського пункту з метою поділитись краплиною свого серця. Ми не мали навіть можливості заготувати таку кількість крові, бо розуміли, що це буде надлишковий об'єм, який ми не зможемо використати. Ми сподівалися, що не буде так розвиватися події і така велика кількість поранених не буде надходити. Але мушу сказати, що за цей час, з 2014 року, вже сплило дуже багато, багато чого. І понад 3 тисячі поранених з важкими кульовими, мінно-вибуховими пораненнями за цей час були врятовані в лікарні імені Мечникова. Тільки спостерігаючи цю активність дніпрян, там, приймаючи в ній участь, Сергій Риженко, головний лікар лікарні імені Мечникова, казав, що водночас бійці захищають населення на сході України, українців захищають на сході України, і коли вони потрапляють сюди, поранені, тут вони також знаходять допомогу вже з боку лікарів. Ну, вони мають їх лікувати, тому що це їх професія, вони давали клятву Гіппократа. І дніпряни, які не давали жодної
клятви, які можуть цього і не робити, тим не менше вони приходять і не поодинок, а вони масово приходять і здають кров. Це в цьому і полягає ось великі черги. Так воно є. Тільки разом ми можемо врятувати таку кількість поранених. Коли в 2014 році почали надходити перші поранені вояки до лікарні імені Мечникова, згуртувались всі. Згуртувались лікарі, медичні сестри, санітарочки. Всі від головного лікаря до санітарочки приймального відділення робили все можливе для їх порятунку. Але лікарі без допомоги, вони безсилі. Вони не можуть зробити неможливе. Тому тоді долучилась і обласна влада, яка допомагала з придбанням медикаментів і необхідного діагностичного лікувального обладнання. І всі люди з усієї України, Дніпропетровська область, інші області, люди, які з діаспор Франції, Канади, Сполучених Штатів, Германії, Італії, з будь-яких країн світу передавали допомогу у вигляді медикаментів, витратних матеріалів, перев'язувальних матеріалів і, звичайно, донорські акції. Без донорської крові надання медичної допомоги при таких важких травмах неможливо. Чому так потрібна донорська кров? Перелити там, щоб велика втрата. Чому ось така потреба і без неї іноді врятувати життя? Чому не можна? Чому потрібна великі об'єми донорської крові? Розумієте, мінно-вибухове поранення, вогнепальне поранення. Поранення пораненню може бути різним, але надважкі пацієнти надходили саме до лікарні імені Мечникова. Це поранення з одночасним ураженням декількох ділянок. Політравми, так звані? Так. Це поранення з масивним дефектом м'яких тканин, це поранення з ураженням магістральних судин кінцівок, там, де уражена магістральна судина, крововтрата за одну секунду може бути декілька літрів. Тобто під великим тиском кров просто з людини виливається? Так, звичайно. Тому це один з факторів, крім знань і навичок лікарів, це один з факторів, який вкрай необхідний для збереження їх життя. Це той фактор, без якого їх врятувати неможливо. Збираєте 3 жовтня, акція буде. Як до неї підготуватися? Куди прийти? Кому прийти? Що з собою взяти? Як там одягнутися? Що їсти? Що не їсти? Розкажіть докладно. Для того, щоб стати донором, потрібно декілька умов. По-перше, до донорства допускаються особи, які досягли 18-річного віку. Ми приймаємо донорів, які мають вагу тіла понад 55 кілограмів. З собою необхідно мати паспорт громадянина України. І ID-паспорт, якщо? Якщо ID-паспорт, то необхідно мати витяг з єдиного державного демографічного реєстру. Так, це необхідно для реєстрації в базі даних станції переливання крові. І необхідно копію ідентифікаційного коду. Паспорт в оригіналі, копія ідентифікаційного коду. Що далі? Якщо ви плануєте бути донором і ви ніколи раніше кров не здавали, то вам необхідно до того, звичайно, підготуватись. По-перше, знати, чи можете ви бути донором. Що для того необхідно? Рекомендую всім звернутись на офіційний ресурс, який називається donor.ua. Зайти і там це є... в інтернеті, так? В інтернеті. Це сайт, який підтримується світовими організаціями донорськими, в тому числі нашою українською організацією Асоціацією молодих донорів України. І там є дуже докладна інформація, що саме вам потрібно шукати. Це, по-перше, абсолютні і тимчасові протипокази. Що є абсолютними протипоказами? Абсолютними протипоказаннями до донорства є інфекційні паразитарні захворювання, які можуть передаватися... Наприклад, які найбільше розповсюджені? ВІЛ. Вірусний гепатит, туберкульоз, інфекційні захворювання, тиф. Ну, там перелічені всі захворювання. Ви повинні знати, що ви не хворієте цими захворюваннями. Якщо вони є або ви їх переносили, вони є протипоказанням. Не можна бути донором. Так. Там є великий перелік хронічних захворювань в стадії декомпенсації. Наприклад, якщо у людини є захворювання серцево-судинної системи, він не може бути донором, бо це небезпечно в першу чергу для нього. Ми повинні дбати не тільки про реципієнта, про пацієнта, який отримує кров, а й для того, щоб донор переніс кроведачу абсолютно без проблем. Хронічні захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи, шлунко-кишкового тракту, там є повністю перелічені всі протипокази. Що таке є тимчасові протипокази? Це ті стани фізіологічні або патологічні, які людина перенесла, наприклад, якесь захворювання чи операцію, та через певний період може стати донором після перенесеного. Тобто, якщо вона акліматизується,
більше пройшла вихідний період, якщо, якщо у жінки були пологи, то через рік після пологів і не раніше, ніж через 3 місяці після завершення лактації, жінка може бути повноцінним донором. Якщо людина перенесла якусь серйозну операцію, вона може стати донором не раніше, чим через рік після перенесеної важкої операції. Також ці тимчасові протипокази прописані. Наприклад, гостре респіраторне вірусне захворювання. Через місяць після одужання пацієнт може стати повноцінним донором. Це, в першу чергу, ще раз наголошую, це і безпека донора, і безпека реципієнта. Ну, людина хоче бути донором, але вона може там не знати, що є носієм, наприклад, там, туберкульозу чи СНІДу. Ну, тобто, там, нещодавно захворіла, ну, і не знає. Так, вона не перевірялася, думає, я здорова, нічого в мене нема. Приходить, здає кров. Те, що вона там наздавала, якось перевіряється, і чи вона заливається, там може все зіпсувати. Ось там людина якийсь об'єм здала. Ні, це якось перевіряється? Звичайно, звичайно. Будь-яка кров від будь-якого реципієнта, вона не надходить до від будь-якого донора не надходить до реципієнта без перевірки. Такого не буває, це виключено. Кров, яка отримується від донорів, яка забирається, обов'язково перевіряється обласною станцією переливання крові, по-перше, на гемотрансмісивні захворювання, тобто ті, які є, захворювання, які можуть передаватись через кров, перевіряються на біохімічні показники, і якщо кров не придатна, то вона утилізується, вона не використовується для донорів. Якщо кров придатна, безпечна, то тоді вона подається на переробку і з неї виготовляються препарати крові. Єдиноразово який об'єм крові збирається у людини, ну, у донора? У одного донора забирається в середньому 370-450 мл цільної крові. Ну, десь чуть менше півлітру. Так. Це окремо у кожного є, чи там перша група, положительна. Позитивна. Вона всі разом збирається чи окремо у кожного перевіряється? Тобто здали кров, дивіться, збирається по резусам, по групам? Як виглядає взагалі процедура? Да, розкажіть, що людина прийшла, перевірилася, здає, акції, як так. Проходить здача крові, далі яка доля з даного матеріалу? По-перше, ми давайте завершимо, як готуватися до донорства. Да? Якщо людина перевірила, що немає у неї абсолютних або тимчасових протипоказів, як готуватись? Впродовж 48 годин до донорства необхідно виключити з їжі. Дві доби. Так. Виключити алкоголь, виключити жирну, смажену, копчену їжу, солоне, молочні продукти, яйця. Чому це не допускається? Тому що при наявності такої їжі плазма, сироватка крові буде хільозною. Хільозною – це значить, що вона буде містити велику кількість жирних включень. І це робить кров непридатною до використання. До переливання. Так. Це ті продукти, які необхідно виключити. Паління – це також той фактор, який не дуже позитивно впливає на кров, тому необхідно виключити паління за півтори години не безпосередньо до процедури, а взагалі краще всього в цей день зранку взагалі не палити. Це було б краще за все, якщо ви дбаєте і про своє здоров'я, і про здоров'я реципієнта, якому ви надаєте кров. Далі. Як готуватись, як можна їсти. Напередодні ввечері легкий сніданок з виключенням тих... Тобто сьогодні щось легке поїсти так. Тому, хто планує завтра прийти? Сьогодні легка вечеря з виключенням тих продуктів, про які я сказав. На ранок, за півтори-дві години до процедури кроводачі, пацієнт може абсолютно спокійно з'їсти легкий сніданок. Це можуть бути продукти, наприклад, якісь крупи, зварені на воді без молока, без додавання. Ну, якусь там кашу на воді. Кашу на воді без додавання масла. Взагалі без масла, без тобто масла. Навіть маленького не можна. Ну, не потрібно, ви ж розумієте, що додавання масла приводить до того, що жирним, буде хільозна сироватка. Так. Солодкий чай можна, воду можна, компот можна, сухофруктів краще за все, галетне печиво можна, пропарена риба або проварене м'ясо без додавання спецій. Це ті продукти, які безпечні і для донора, і для його реципієнта. Як проходить здача крові? Людина прийшла, зареєструвалася, там 10 годин зареєструвалися, прийшла і приймають крові, чи там, ну, черга виникла, ось як чекати?
І звідкіля, і з вени, да, беруть? Ну, розкажіть, як так, проходить процедура здачі крові? Коли донори, потенційні донори приходять до лікарні імені Мечникова, ми робимо так, щоб максимально швидко організувати реєстрацію. Звичайно, коли надвелика кількість донорів приходить, ми намагаємося розвернути реєстраційні пункти так, щоб було максимально зручно, щоб максимально швидко. Ми розгортаємо 10, 12, 15 реєстраційних пунктів для того, щоб люди максимально швидко пройшли реєстрацію. Якщо пацієнт приходить на реєстрацію, він приносить з собою паспорт, копію ідентифікаційного коду і заповнює анкету донора. Після заповнення анкети донора він допускається безпосередньо до донорського пункту. Що відбувається на донорському пункті? На донорському пункті лікар-лаборант проводить аналіз крові на групову та резус приналежність і на вміст гемоглобіну. Якщо після цієї процедури... Та це з вени береться скільки там кубів? Береться кров з пальця для визначення групової та резус приналежності, для того, щоб ми могли визначити, щоб допустити донора до кроведачі. Після того донор іде для огляду лікарям-терапевтам. Лікар-терапевт вимірює артеріальний тиск, додатково задає питання стосовно його можливих абсолютних або тимчасових протипоказів, вимірює температуру. Якщо пацієнт здоровий, немає ознак протипоказань, пацієнт допускається до безпосередньо кроведачі. Сама процедура кроведачі проводиться у спеціально прилаштованих до того залах, які знаходяться у нас в лікарні імені Мечникова, в відділенні інтенсивної терапії. Ми намагаємося також розгорнути одночасно три зали для того, щоб максимально швидко зробити усіх процес, прийняти, да, щоб пришвидшити процес. Одночасно проводиться забор крові на декількох столах. Тобто ми ставимо максимально більшу велику кількість столів, і працівники обласної станції переливання крові виконують свої функції по забору крові. Безпосередньо сама процедура кроведачі з вени проводиться десь 10-15 хвилин, не більше. Тобто забирають кров, забирається 10-15 хвилин. Так. Це потім людина вільна. Після того накладається на ліктьовий згиб давляча пов'язка, і пацієнт може бути вільний. Рекомендується після кроведачі 10-15 хвилин відпочити. У нас є можливість, де пацієнт може посидіти в кріслі, може попити гарячий чай солодкий, з'їсти галетне печиво, і якщо він себе добре почуває, то може після того вільно йти додому, отримує довідку станції переливання крові і йде додому. У нього вихідний буде, якщо він десь працює, йому дається звичайно. Вихідний. Ви повинні розуміти, що якщо ви, посидівши там 10-15 хвилин, відчуваєте себе погано, одразу про це повідомте комусь з медичних працівників. Ми націлені на те, що ми розуміємо, що деякі донори здають кров вперше, деякі донори, в них так влаштована вегетативна нервова система, що вони можуть втрати свідомість. Так буває, особливо це, якщо або молоді хлопці, або молоді дівчатка. Так буває, що втрачають свідомість. Тому, якщо ви відчуваєте себе погано, скажіть про це лікарю. Лікарю або медичній сестрі, будь-кому, і ми зразу надамо допомогу. Нічого страшного в тому нема, це є фізіологічно. Ну, будь-які там поріз, там венозна кровотеча, завжди погано, тому що людина втрачає кров. Тобто її завжди треба зупинити. Приходить донор, здає кров. Він втрачає так чи інше там 300-400 мілілітрів крові. Якісь негативні наслідки є для донора після здачі крові? Чи наслідки навпаки позитивні, тому що кров оновлюється? Які наслідки фізіологічні для організму донора після здачі? Людина так влаштована, так фізіологічно налаштований організм, що кров в організмі людини періодично оновлюється сама, в незалежності від того, є ми донорами чи не є ми донорами. Але після кроведачі, якщо ви правильно підготувались, якщо ви відпочили, якщо ви в достатній кількості пили воду, якщо ви після кроведачі впродовж двох діб регулярно харчуєтесь, п'єте достатню кількість рідини, води, компоту, всього чого завгодно, то така кроведача проходить для людини безболісно, без будь-яких наслідків. І вже через 60 діб пацієнта можна повторно допустити до донорства. Є такі донори, які здають кров регулярно, є постійними донорами. І в тому числі, от завтра у нас буде присутнім один з
донорів, які є героями України. Йому за донорство дали Герой України. В медицині де застосовується донорська кров? В яких операціях, при яких там хворобах потрібна донорська? Зрозуміло, там поранення, політравма, поранення. Операції не для військових, для цивільних громадян. Де використовується потрібна донорська кров? Ви знаєте, напевно, простіше перелічити ті галузі медицини, в яких донорська кров не використовується. Тому що це ті напрямки, які потребують донорської крові, вони є практично в кожній спеціальності лікарській. Мінно-вибухові вогнепальні поранення, ми розуміємо, це ті травми, які супроводжуються великою крововтратою. Якщо пацієнт надходить з ДТП, дорожньо-транспортної пригоди, то зазвичай він має поєднану травму, яка супроводжується кровотечею. Пацієнт, який надходить внаслідок якоїсь виробничої важкої травми, внаслідок падіння з висоти, такий пацієнт також має травми, що супроводжуються кровотечею. Тобто ці травми зазвичай потребують переливання або еритроцитарної маси, або свіжезамороженої плазми. Практично всі серйозні оперативні втручання в хірургії, в травматології, в урології, вони супроводжуються крововтратою. І більшість з них може потребувати заміщення крові препаратами крові або переливання свіжозамороженої крові. Тобто проводиться операція, вона як би там не була, вона все рівно пов'язана з втратою крові, тому що є розрізи, витікає кров. Так. І потім, щоб все зашили, щоб нормально функціонував організм, треба туди залити втрачений об'єм крові. Звичайно. Є ті безпечні об'єми, які відновлюються самостійно, але якщо лікар, хірург, травматолог або лікар інтенсивної терапії бачить, що потрібно додатково переливати кров, то він призначає це проводити. Яка втрата крові вже потребує переливання там? 500 літрів. От скільки втратити, що вже потрібно переливати? Бачите, чомусь вважається, що 450 мілілітрів донорської крові – це є безпечна крововтрата. Але якщо крововтрата проходить внаслідок якоїсь травми, якоїсь небезпечної аварії, якоїсь, і ця крововтрата є раптовою, то, можливо, то буде необхідність у відновленні об'єму крові одразу. Тобто це лікар інтенсивної терапії, лікар-травматолог, лікар-хірург дивиться по показниках крові. Ми бачимо рівень гемоглобіну, ми бачимо рівень гемоконцентрації, і відповідно до того призначається переливання крові. Тобто донорська кров в медичних закладах, вона потрібна постійно, не відразу, а постійно вона має бути її запас. Крупних багатопрофільних лікарнях кров потрібна бути, і вона є в запасі постійно. Неможливо такого уявити, що в лікарню привозять пацієнта, а крові немає взагалі. Продовжу перелічувати ті спеціальності, які необхідні. Це і акушерство. Якщо є акушерська кровотеча, то це є загроза життю і матері, і дитини. Ми повинні рятувати і мати, і дитину. Тому гематологія, онкологія, будь-яка спеціальність, вона може потребувати переливання крові. Тому у нас є певний запас крові, але ми повинні його постійно оновлювати, бо кров не можна один раз заготувати і на рік вперед. Кров має свої терміни придатності. Тобто так взяти раз і надовго такого не можна? Такого не можна. Вона два місяці зберігається, потім треба. Кров має свої терміни придатності. Коли ми забираємо кров, станція переливання крові забирає їх в обласну станцію переливання крові, визначає безпеку. Якщо кров безпечна, то переробляє. З крові зазвичай роблять два основних елементи – це еритроцитарна маса і свіжезаморожена плазма. Свіжезаморожена плазма може, її термін придатності при належних умовах зберігання – один рік, а от еритроцити, в залежності від того, яким консервантом вони консервуються, від 35 до 42 діб. З свіжезамороженої плазми також додатково виготовляється кріопреципітат. Це спеціальний препарат крові, який використовується при масивних крововтратах, понад 30% об'єму циркулюючої крові. Це препарат, який використовується для пацієнтів з гемофілією. Він вкрай важливий при таких серйозних захворюваннях і таких серйозних травмах. Тобто ми його використовуємо і при травмах мінно-вибухових. І є такий ще препарат крові, називається тромбоконцентрат.
Цей препарат, він має специфічні умови виготовлення і має бути використаний впродовж 5 діб від виготовлення. А краще, якщо він буде використаний впродовж першої доби. Тому одразу постійно потрібні донори. Так. Завтра, 3 жовтня, ви забираєте кров. 4-го, 5-го хтось приходить здати кров. Він може здати, чи йому треба їхати там в банк крові і шукати? Як здати кров не 3 жовтня? Там, так, дійсно. Є такі донори, які телефонують і кажуть, я не можу приїхати безпосередньо 3 числа, як мені здати для поранених кров будь-який інший день. Така можливість є в будь-який день з 8 до 13 години на проспекті Богдана Хмельницького, обласна станція перевезення крові. Проспект Богдана Хмельницького, 17, з 8 до 13 години. При тих самих умовах, паспорт і копія ідентифікаційного коду ви можете здати в будь-який день, крім суботи та неділі. Приходите і кажете, ми хочемо здати кров для пацієнтів лікарні імені Мечникова. І кров буде зарезервована під лікарню Мечникова, під пацієнтів, під поранених. Ну, тим не менше, якщо у вас оперується пацієнт з вашою там з рідкою, там з 4-ю групою крові, і немає у вас, не вистачає об'єму крові, може десь в іншій, там в 4-й, там в 5-й лікарні, в інших лікарнях там попросити, і вони привезуть. Для того існує обласна станція переливання крові. Вони заготовлюють необхідний об'єм крові всіх груп, всіх резус-факторів. А вони де знаходяться? На Богдана Хмельницького, проспект Богдана Хмельницького, 17. Вони заготовлюють і вони мають інформацію про потребу в крові. Вони знають ту інформацію, яка крупна лікарня має який запас крові. І якщо у нас є необхідність в терміновому поповненні якогось запасу, одразу ж направляється швидка, туди їде. Швидка з заявкою і одразу нам ту кров видають. Які групи і які резуси найбільше потрібні? Найбільш рідкісні, тому більше потрібні. Ну, так склалось, що перша і друга група резус-позитивні, вони мають найбільше поширення серед популяції всього населення, і в тому числі серед населення України. Але групи крові будь-які, і перша, і друга, і третя, і четверта, і резус-позитивний, і резус-негативний, вони завжди є затребуваними. Тому ми не можемо сказати, що нам потрібна тільки така група, а з такою групою не приходьте. Приходьте, здавайте з усіма резусами, будь-яку групу крові, ми із задоволенням вас приймемо і будемо вдячні вам за вашу благодійність. І якщо перша група пацієнти з першої групи, вони можуть резус позитивні, вони можуть приймати усі інші групи, то з четвертої тільки четвертого. Ні, ви розумієте, якщо дійсно було таке історичне розуміння, як універсальний донор і універсальний реципієнт. Нам так в школі навчали. Так, нас всіх так навчали в школі, то зараз не проводиться переливання першої групи резус позитивною всім пацієнтам. Переливання проводиться група в групу, резус. Тобто таке поняття зараз не може бути використано, тому що у людини, крім групової резус-приналежності, може бути індивідуальна несумісність. Тому безпосередньо перед переливанням крові проводиться визначення групи крові резус-приналежності і проба на сумісність. Тобто, якщо кров сумісна донора і реципієнта, тільки тоді вона переливається. Так, і ще раз нагадайте наприкінці, куди, з чим завтра приходити. У якій годині місце це хірургічний корпус? Нагадайте, куди ще приходити? Лікарня Мечникова, площа Соборна, 14, головний хірургічний корпус. Це найвище дев'ятиповерховий корпус. На першому поверсі завтра о 10 годині розпочинається реєстрація донорів. Ми запрошуємо всіх, не будьте байдужими, подаруйте життя нашим героям. На пасибі, я сподіваюся, що завтра буде багато людей і весь об'єм зможете прийняти і обробити. Дякую. Завтра о 10 годині приходьте усі, хто готові, усі, хто хоче врятувати життя бійців української армії, здавати кров до лікарні імені Мечникова. Якщо завтра ви не підготувалися, якщо там їли не те, що треба, там не готові, в інші дні здати кров можна на проспекті Богдана Хмельницького у банку крові. Обов'язково здавайте кров, обов'язково ставайте донорами. Ви здасте небагато крові, але врятуєте не одне людське життя. Здавайте кров. На все добре. До побачення.